Їх брат усатий Дем'ян воював на другому українському фронті, штурмував Будапешт. Він із солдатами переправлявся через річку Дунай на плоту. І коли біля їхнього плоту розірвався ворожий снаряд, більшість солдат загинуло. А мій дід Дем'ян доплив до берега, який був бетонним, і ледве перебравшись через нього, він пораненим пішов далі у атаку.